28 квітня о 15:00 на території Старого села розпочнуться великодні забави. Гості зможуть поринути у вир традиційної закарпатської культури. Після урочистого відкриття розпочнуться виступи вокальних та фольклорних колективів Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Звучатиме народна пісня та весняні гаївки. Будуть проводитися кілька майстер-класів для дітей, зокрема, співробітники нашого музею проводитиметься майстер-клас із виготовлення традиційної ляльки-мотанки. Найменші відвідувачі музею теж не нудьгуватимуть під час свята. Спеціально нами було розроблено гра, дерев'яна гра «Пазл» нашим музеєм, яка проводить у квестовій такій інтерактивній формі з запитаннями, з діалогом для дітей, з пошуком того чи іншого елемента, притаманного для певного регіону, який є в окремій об'єкті. На святі усі бажаючі також зможуть долучитися до вивчення традиційних гуцульських, бойківських та лемківських танців. Будуть великодні гуляння довкола церкви, будуть виступи народних колективів, буде навчання танців, етнотанців, водіння хороводів, будуть представлені колективи нашого навчального закладу, фольклорний ансамбль, вокальний ансамбль, хор коледжу, студенти режисерського відділу. Протягом свята працюватиме святковий ярмарок, де можна буде придбати вироби народних умільців. Найцікавіше будуть великодні ігри. Запрошуємо всіх підлітків, дітей, мам з дітьми, батьків. То буде дуже цікаво. То саме будуть закарпатські великодні ігри. Родзинкою заходу, за словами організаторів, стане відтворення фрагментів закарпатського весілля. Зокрема, традиції вінкоплетіння та святкового застілля з усіма обрядами. Вартість квитків складає 35 гривень для дорослих, 20 – для студентів та 10 – для дітей. Придбати їх можна у касі Закарпатського музею архітектури та побуту.